І це прекрасно, що сьогодні це справді нова, свіжа реформа. Нова патрульна поліція приходить у ваше прекрасне місто. Це і є той елемент реальних змін в країні, які ми так довго очікували. І реформа міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова, яку він ініціював, і яка сьогодні вже є очевидною, дасть і дає вже дуже хороші результати. Вся Україна, де відкрилася і де почала працювати патрульна поліція, на 85% сьогодні довіряє цим прекрасним молодим хлопцям і дівчатам. Сьогодні ви, в тому числі кіровоградці, можете стати оцим плацдармом реальних змін, до яких ми будемо рухатись. Тому нова патрульна поліція сьогодні – це дуже важливий етап в реформуванні всієї України. Есть? Да.